Ми подивимося, табличка написана, дідом і повернемо. Нам казали, що є якась молода, голубенька, якась копає. А нас дивіться, який орел є. Селесня, ми вам селесня відкопили. Христос воскрес. Ой, на ниці там татуїровка, де була. А де тут та дівка є? Де вона є? Покажіть, але ви якогось змученого нам привели. Так як я давав свіжого? Як ці замучили, такого і привели. Ви по то ви що з ним не то Галстук чуть завернутий, що тут? Так має бути! Поправте молодому галстуку! А де ж тут та, де ж тут та молода? Де тут та дівка? Ви відкривайте браму! Скільки багато є? Мені би пасувала така 18-ка, мені би пасувала. Плюс 18, ні? То не вам? Ні! Найперше попробують! Ну чи добре би потім пускали? Ви не переживали, що два великі знайдемо для вас. Все, як скажете, питань нема. Як скажете? Ти що? Так, зараз ми його проведемо. Ну де є? Ну, давай, ну, давай, ви дивимося. Але мені щось файно, не яка крива є на ліву ногу чи на праву. Горіче так, мочі. Ого, дивися, йде ляля до нас. Але, а що, дивіться, ноги не побрійте зразу. А що то ви на ногах депіляцію не робили? Стало гроші. Цілу ніж брив. То так, аби молодий ти знав. Ти сам. Де то є, то та молода? Дивися, Толі, кому вона зараз таскати на мене. Де є молода? Дивися, зразу цілюйтеся. Пані, але не йде до мене. То як ти йдеш? Ти вже не йде. Томас! Як ти так? Дивись, ти вчора откуда лишив? Ні. Та як ти заручив, ну подивися, перстені на. Ні. Це не такий двоє, два мідний. То ти певно дивишся. Бери, будь ласка, кусовитися зачинайте, візьмеш кусити, бери. А де то ти був? Ти ноги не брив, ти ходив вон до траву збирав вночі. Де тут та молода ходила? Де то? Що то таке є? Ні. Діти збирали. Дивіться, який файний був. Мені туди попали, так? Що йдемо гет, розвертаємось. Як тут туди, як тут пише, файно. Та пише, що пише, але тут щось не то, вчора було інакше. Ти свої не знаєш? Ми зараз мемо до церкви і перехрестимо, і шлюб зберемо. Ні, без обліку думайте, бо ми сьогодні розвертаємось. Але ми не йдемо по дорозі. Руку воєнну, дивись, така, чекай, не тікай, якось пише. Точно не то. Чекайся, придив. Ми забираємо. А подаєте другу? А то що, треба різати? Ні. Наймолодай лапшу. І тільки не давайся зразу тако. Так, дай трохи зразу. Зараз розв'яжеться лента і... Ходи. Ходи, пані молода, ходи. Чекай, ми забули. Владиславе, а ще треба гроші взяти за віку? Ні, вже заплатили. Ні, за сорочку, а ще за віку. Тут дуже дорога, віка, де тут скільки можеш платити? Люди добре. Чекайте, ми в Кириховичок би дешевше знайшли. Як там 102, там в поліцію дзвонити? Так. Вимагательство. Хабар. Все. Владик, береш сестру, давай сюди пеньонзи. Не пускаєш? Нема пеньонзів, скончилися. Ти додому? А я? Як без завтра? Чуєш, запиши собі. Дайте нам хоч за нього якийсь рубель. А я? За нього? Ну а я? А ну як? Що ж то нам ніхто не платить? Пішов, ти що платить? Там за сорочку заплати. Кажи, я казав тобі вчора, що я позичу, ти не будь. Більше той! О, тепер то вже більше подібно, подобно. Що було? Підмотав все, що? Ще ти його попросиш? Ще попросиш потім? Ні, заболім самі. Де? Дивіська машина є чоловіч. А, машина? Та машина. Маленько давай. Ще треба, це не пускаєш? Треба. Тише.
Лорі, дай ще. Лорі. Дай ще візитку, я тобі вчора брав, зробив. Ти теж маєш. Вадик, мало. Дай мені долю продаватися. Ну все, буде. Буде. У тебе вже нема грошей, скінчились. Давай, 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 давай,